Як повідомляють одеські засоби масової інформації, партія влади «Слуга народу» визначилася з першою п'ятіркою кандидатів на виборах до облради. За даними наших колег, а також нардепів від «Голосу» та «Європейської солідарності», список очолить нинішній міністр охорони здоров'я Максим Степанов, який з 2017 по 2019 роки очолював Одеську обласну державну адміністрацію. Цікаво, що в п'ятірці також члени адміністрації Степанова за часів президента Петра Порошенка, нині нардеп, а тоді заступник губернатора Сергій Колебошин, а також голова департаменту соціальної політики, яка і сьогодні зберігає за собою посаду, Лілія Коваленко. У Мінохорони здоров'я спочатку спростували інформацію щодо одеських планів Максима Степанова. Міністр поки концентрує свою увагу на питаннях охорони здоров'я, йшлося в повідомленні прес-служби міністерства. Але по обіді сам Степанов підтвердив намір очолити президентську партію на виборах в обласну раду.